Сега нині присно і во віки віко. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю небесною тішителю, душе істини, і вже без тісився і сповняє сокровище Марії. Подателю, прийди і вселися в них, і очисти неосякі ясверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас. Господи, очисти ріки наша, владико, прости беззаконія наша. Господу, помолімся. Господи, помилуй. Яко святий єси Боже наживо святих почиваєш, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Всякоє дихання да хвалить Господа. Премудрость прости, услышав святого Евангелия. Віра ваші. От Луки святого. Вонь мир. І он, восставши Маріам, іде в горняє з отчанням в ограді Юдо. І в ній дев дом Захарін, і цілуває Єлисавет. І візь якого слиша Єлисавет цілування Маріїно. Зіграйся младенець в очреві я, і сповнися Духа Свята Єлисавет. І вагадуйся. Спаси на тя уховаючи. Моє мати Божа, молиться за нас. Ти Христа Бога нашого, радуйся. І спаси на тя Херувимо світлішая, радуйся і спаси на тя уповаючи. Серафімо славнішая, радуйся і спаси на тя уповаючи. Мати Божа, моли Бога, о
Маріє, голубице нескверная, радуйся і спаси на тя уповаючи. Благовонний цвіте нетління, радуйся і спаси на тя уповаючи. Маріє, добрая младопитательнице діва, радуйся і спаси на тя уповаючи. О, Маріє, Мати Божа, моли Бога о нас. Маріє, покрове міру ширші облака, радуйся і спаси на тя уповаючи. Плачущих утішенье, радуйся і спаси на тя уповаючи. Грішников прибіжище, радуйся і спаси на тя уповаючи. Маріє, ходатаєце, во устенії Твоєм нас не оставляющая, радуйся і спаси на тя уповаючи. Єдина чистая і благословенная, радуйся і спаси на тя уповаючи. Мати Божа, вишня,
вищих питань, де міста страни, утішеніє, обуреваємо пристанище, вольних посіщеніє, небо, ще покрові за. Спастися рабом Твоїм, слишичи і визі приклонив ухо Твоє. Радуйся, пречистая діло, радуйся, чесних святих Тесаря Христа. Радуйся, прозявшая розтайни, радуйся, пере небесная і неопалимая глубина, радуйся, всемирний світе, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасеніє, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичисте. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присвої во віки віку. Радуйся, світильниче злати, радуйся, славо православних чесная, радуйся, Марія, мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сине, радуйся, ручко все златая, радуйся, сіку помаріє. Паки-паки, приклоніше голову миром Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Згадай, о всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоб і той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. У тім упованні я удаюся до тебе, діво, понад усі діви. І мати моя, прихожу і стаю перед тобою, такаючись моїх гріхів прошу, мати слова, не погорди словами моїми, а послухай їх і ласкаво. Вислухай, амінь. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Спасителю наш Ісусе Христе, що всім серцем любиш увесь людський рід і своїм безмежним промислом опікуєшся кожним народом зусідна, споглянь милосердно і на наш український народ, і на кожний інший народ, що з повною надією припадає до тебе, як до свого найліпшого отця і премудрого царя. Ми, діти цього народу, покірно послушні твоїй святій волі, любимо всі народи, що їх ти відкупив своєю святою кров'ю. На Христі, а передусім любимо щирою християнською любов'ю наш український народ. Тим-то з любові до нього,
а радше з любові до Тебе, наш Боже, благаємо. Простимо всі провини, поправ всі озлі нахили, а скріпи добрі нахили, змилосердися над ними всіх його потребах, борони його перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів. Зливай на нього безнастанно твоє щедре благословення. Благаємо тебе, наш Боже, про особливу опіку і поміч для нашого народу, щоб серед усіх переживань і спокус Богу світу, диявола його слуг, він міг завжди зберегти небесне світло віри, перемагати витривалістю добрим усякі труди.